А ось наші бойлери, які показують температуру нагріву води від сонця. Температура в цих бойлерах близько 60 градусів. Нагріваються вони здебільшого від сонячних батарей, які містяться на даху. Перейти на альтернативні джерела енергії в цьому дитячому садку в Погребищі вирішили кілька років тому. Зараз бачать результат. На початку ми використали біля 90 тисяч гривень для її установки. Згідно розрахунків, економія коштів в рік становить біля 15 тисяч гривень. Я думаю, що за 3-5 років воно окупиться вся ця наші затрати. А тут в Росушинській загальноосвітній школі вже кілька років опалюють класи соломою. Її продають навчальному закладу місцеві агропідприємства. Раніше спалювали на полях. Увесь процес контролюють оператори котельні. Через кожних 3 години ми закидаємо тюки. 300 кілограм десь виходить в одному. Там він 3 часа горить, а потім вже кидаємо знову. Переваги соломи перед газом вже оцінило керівництво школи. Виявляється, опалювати соломою вигідніше. Ми спалюємо зараз при такій низькій температурі, мінус 20, десь 1500 кілограмів соломи, вартість якої складає 600 гривень. В той же час до цього ми палили газом. Ми спалювали порядка 550-600 кубічних метрів газу, а це вартістю більше 2,5 тисячі гривень. У кожному районі Вінницької області сьогодні використовують альтернативні джерела опалення від 5 до 10 навчальних закладів. І це неабияка економія бюджету. Від 75 тисяч до 200 тисяч за опалювальний сезон можна економити на одній школі. Ну, якщо в Вінницькій області 960 навчальних закладів, то це серйозний фінансовий результат, якщо б нам це вдалося зробити. Перспектива заробити на енергозаощадження цікавить і бізнесменів. Саме на Вінниччині розпочато будівництво заводу з виготовлення пілетів. Вже є навіть замовлення на експорт продукції. Одна із самих прогресивних країн світу, Німеччина, сьогодні вже заключила угоди з цим підприємством. І все, 150 тисяч тонн будуть везти на Німеччину. Тому що там рахують кошти. Також в області планують збудувати сонячну електростанцію. 100 мільйонів євро вкладуть чеські інвестори. Відповідний договір вже підписано. Юлія Боярськова, Еліна Бекетова, Олександр Маляренко та Дмитро Гусєв. Новини телеканал «Бізнес».